На календарі 29 червня, понеділок. Сонце зійшло о 4 годині 59 хвилин, захід о 20 годині 50 хвилин. Тривалість дня 15 годин 51 хвилина. Місяць у Стрільці, де 14-та місячна доба. Сьогодні іменини відзначають Олексина, Никифор, Тихон. Вітаємо їх з Днем Янгола. За народними прикметами, якщо шпаки особливо голосно співають, вночі піде дощ. Горобці зранку купаються у пилюці, по обіді буде дощ. А зараз якою буде погода 29 червня? За даними синоптиків, у Миколаєві та області хмарна погода буде триматися до самого вечора, без опадів. Вітер північний 2-4 метри за секунду. Атмосферний тиск 760 мм ртутного стовпчика. Вологість повітря 60%. В Миколаєві нічні температурні показники будуть від 16 до 18 градусів вище нуля, а в день температура підвищиться до 16-21 градуси тепла. На території області в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Снігурівці вночі прогнозується від 16 до 18 градусів вище нуля, а в день температурний стовпчик зупиниться на позначках 21-24 градуси тепла. Максимальна температура цього дня 35 градусів тепла була зафіксована у 1968 році, а мінімальна – 10 градусів тепла у 1962 році. Це був прогноз погоди. А далі – астрологічний прогноз. Що віщують нам зірки 29 червня? Овни. Гармонійний день, який відкриє широкі можливості для активного відпочинку, творчості та самовираження. Сміливо беріться за будь-яку справу, так як скрізь ви зможете досягти успіху. Прекрасний день для любові і романтичних пригод. Тельці. Зірки радять звернути увагу на стан свого здоров'я і здоров'я своїх близьких. У цей день можливе виникнення сильного бажання зустрітися зі старими друзями та знайомими, відновити перервані відносини, слідкуйте за прикметами. Близнюки. Сьогодні найкраще зайнятися особистими справами і зміцненням здоров'я. Вірогідні великі зміни в побуті, ремонт, покупка меблів або ускладнення відносин з сусідами. Самотніх близнюків чекають цікаві зустрічі, але не тривалі знайомства. Раки. Не розслабляйтеся і не відволікайтеся на другорядні завдання. Згаяний зараз час дуже важко буде надолужити в майбутньому. У цей день вірогідні виникнення сильного бажання зустрітися зі старими друзями та знайомими. Леви. Різкі зміни в настрої, емоційні зриви, внутрішній неспокій чоловіків-левів можуть негативно позначитися на особистих взаєминах з партнером. Постарайтеся не замикатися, довірлива розмова і відповідна відвертість повернуть мир та злагоду. Саме сьогодні жінки-леви зможуть закласти основу для свого фінансового зльоту. Діви. День рівноваги та спокою. Він обіцяє пройти в любові та взаєморозумінні. Проте до вечора може спалахнути взаємне незадоволення з партнером, але скоро ви знову будете радувати один одного. Терези. Напружений день, вірогідні проблеми, які потребують компромісного рішення. Скоротіть контакти до мінімуму, виключіть випадкові знайомства. Постарайтеся проявити мудрість і такт, щоб конфлікт не розтягнувся надовго. Скорпіони. Цей день може змусити сильно хвилюватися і тривожитися. Сьогодні цілком можливі серйозні зміни в особистому житті, пов'язані з новими знайомствами та розривом колишніх зв'язків. Стрільці. Сьогодні найкраще зайнятися особистими справами і зміцненням здоров'я. Не виключено, що саме в цей день вам вдасться успішно вирішити виниклі любовні проблеми. Самотніх стрільців чекають цікаві зустрічі. Козороги. У вас посилюється дар передбачення і інтуїція. У прояві почуттів слід проявити обачність, навіть деяку жорстокість. Це дозволить вам краще розгледіти предмет своєї уваги. Водолії. Активний творчий день символізує любов і прощення. Ймовірно, вас очікують ділові та особисті побачення, а також оформлення важливих паперів. Рекомендується відвідати забутих друзів та рідних, які можуть потребувати вашої допомоги. Риби. День символізує розчарування. Не варто віддаватися цілком і повністю почуттю, яке вас захопило. Тільки в цьому випадку вам випаде можливість вирішити виниклі в недавньому минулому проблеми. І це вся інформація на сьогодні. Вдалого вам дня!